зараз я вже доповідав, що було обмеження швидкості 20 км на годину максимальної швидкості, 15 км на годину в пішохідних зонах. З 27, так? З 25. 5-7. Так, значить, в середу була проведена ще одна нарада. Ми домовилися, так як у нас було запропоновано впровадження пішохідної зони, обмежити ще більше швидкість в пішохідних зонах до 12 км на годину. Тобто це швидкість такого бігущої людини. І ми провели аналіз пригод, які були за останній тиждень, коли ми це зробили, не було виявлено жодного там происшествия. Що було, що? Не було виявлено жодного дорожньо-транспортної пригоди з участю самокатів, коли ми знизили швидкість. Дякую. А що у нас відбувається, це питання до Віктора Володимировича? Що відбувається на трасі здоров'я? Як там, що стосовно самокатів та інших пристроїв там? Я доповню попереднього доповідача, що дійсно після зниження скорості швидкості практично зведено до нуля кількість пригод дорожньо-транспортних за участю водіїв електротранспорту. І завдяки проведеній системній роботі суттєво в рази зменшилась кількість. Якщо раніше за добу в межах 150-200 таких водіїв видалялось траси здоров'я, то на сьогодні в межах 20. І всі з розумінням, без суттєвих конфліктів, без нічого. Так що я вважаю, що робота досить стабілізована в цьому напрямку. Знаки ми забезпечили, встановку знаків? Так, знаки кругово встановлено. Я вас дуже прошу, ми на початку курортного сезону, це то, що ми почали, не зупиняйтесь, щоб траса здорова була безпечна. Дякую.